тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина. Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року. Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон і пропав хлопчик разом зі своїм батьком, з яким жив впродовж останнього часу. Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала. Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина Яснаріч одразу приїхала до Херсону з надією найшвидше побачити Ваню. Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей. Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені, і дотепер про їхню долю нічого не відомо. Однак, за однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме туди ще до деокупації Херсону могли евакуюватися її син та його батько. Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вірогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації. Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку. Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» – 116-00. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років, на зріст приблизно 130 сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся та темні очі. Також я дуже вас прошу, поширте цю програму у соціальних мережах, аби відео побачило якомога більше людей, які потенційно можуть допомогти у розшуку. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей уже знайшли. Але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116-00. Тут вас детально проконсультують та нададуть усю необхідну інформацію. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, уже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua